ситуація в Україні в цілому є напруженою і складною. Ви бачите на слайді, сьогодні на 4 вересня в Україні було зареєстровано 67577 підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Якщо аналізувати і говорити, що має сьогодні Полтавська область підтверджених випадків, ми говоримо вже ті дані на 6.09, на 7.09 ми маємо вже 977 випадків. Тобто ми за добу сьогодні реєструємо від 30 до 35 випадків, ну десь якийсь один день на один випадок менше 30. Одужало сьогодні всього 565 чоловік, померло 23. Це становить 64% загальної кількості, які встановили діагноз COVID. Якщо говорити про летальність, показники, які є на сьогодні, то Полтавська область 1,6, по Україні 7,2. Але це нас сьогодні не заспокоює, тому що ми маємо сьогодні періодично такі випадки, які говорять про те, що реєстрація, на жаль, тут одного випадка немає, який ще є один у нас випадок, наш, де сьогодні померло 23 людини.